Кахлі, плитка, збитий тиньк та інше будівельне сміття. Часто негабаритне. Представник фірми-підрядника, що збирає непотріб і переправляє його на полігон, розповідає, щодня дають до 6 машин і персонал. Залежно від так званої якості звалища, це може бути до 30 людей. Ну, ви бачите, туди в кусти техніка не заходить, тому доведеться привлекати персонал, для того, щоб мусор збирати в мішки целофанові, концентрувати так в тому районі, де трактор може їх забрати. Вот в этом сложность. Не всегда можно забрать тяжелой техникой. Приходится привлекать много персонала. Розходи за прибирання стихійних звалищ найчастіше лягають на плечі міського бюджету. Місто має право ліквідувати і, відповідно, заплатити за це, якщо власника непотребу не ідентифікують. А це, каже заступниця директора департаменту екополітики міської ради Дніпра, 99,98 випадків. К нам поступають обращення. От жителей наших, от организаций, от различных инициативных групп. И эта свалка попадает к нам в реестр ликвидации стихийных свалок нашего города. Чиновники пояснюють, з поліцією співпрацюють. Іноді таки вдається схопити порушника за руку. Втім, передбачені за неналежну утилізацію сміття штрафи 850 гривень і 1750 – надто невеликі, щоб лякати приватних будівельників. Саме їх підозрюють у порушеннях найчастіше. Але це тільки припущення. Я так предполагаю, що є сірі перевозчики по місту, які підряджаються вивозити будівельний мусор. А для того, щоб не тратитися на полігон, вивозять його в такі от місця, де їх не видно. Тому що дуже багато таких міст, куди вивозять строїтний мусор. Для себе розумію, що близькість рибальського кар'єра, скоріше всього, дає мені можливість предположити, що машини, які їдуть загружатися на рибальський кар'єр, скоріше всього, економлять на бензині, завозять сюди остатки будівництва. Ну, весь вот этот лом, который образується на місці застройки. Сложность заключается в том, что плечо вывоза мусора на Криворожский полигон, там где бывший мусоросжигательный завод, 22 километра. Бывает еще больше в зависимости от точки. То есть за день машина максимум может сделать 3 ходки. Не більше. Там же ще очередь на полігоні. Звалище на вулиці Томській, каже Геннадій Заєць, розтяглося на 2 кілометри 200 метрів. За який період тут виросли гори уламків, лахміття і битого каміння, ніхто не може сказати. Як і щодо інших 200 гаком великих смітників. Ольга Володимирова, Ляломовський, новини 9 каналу.